Розбивають верхній шар асфальтобетонного покриття та вивозять вантажівками, підсипають щебенем, розрівнюють дорогу, паралельно розчищають узбіччя та готують дренажну систему. Кипить робота на Берегівській об'їзній. Активізувалися дорожники з настанням хороших погодних умов. Те, що ця дорога майже повністю була вкрита ямами та вибоїнами, зумовлено постійним рухом нею чималої кількості вантажівок з південних КПП в напрямку траси Київ-Чоп. Водії великовагових авто і не тільки кажуть, незалежно від пори року проїхати тут без проблем було просто неможливо. Вони із жахом згадують, у якому стані була дорога ще кілька днів тому. Катастрофа. Катастрофа сильніша була, тому що каміони тут буксували друг за другом, йшли рядом буквально. От із того участка до Павшина треба було годину добру. Так що зараз хоч щось. Ну, могли б щось ліпше зробити, тому що бетонні плити їх зиму підніме. Могли б їх зняти, зробити стяжку, як полагається, бетону, як там на тих об'їзнів, і було б супер. Ідемо в Європу, значить, робимо по-європейськи. Жахливо. Помучимося, об'їдемо, але... Що не робиться, робиться не краще. Дорога дуже погана була. Тепер дуже добре, що вони її роблять. Дуже добре. А то вже машина так не б'ється. І проїхати легше буде, коли зроблять. А то уйма часу займає. Зараз тут цю дорогу треба було 30 хвилин ще проїхати. І уже 3 квітня стартував підготовчий до укладання асфальту етап робіт. Здійснюють капітальний ремонт дороги підрядники, які прибули зі своєю технікою з міста Тернопіль. На замовлення облавтодору, у підпорядкуванні якого і перебуває ділянка. Там кажуть, ця фірма відновлювала покриття на вулиці Пряшівській наприкінці минулого року. І очевидно, після суворої зими стан дорожнього полотна не погіршився. Ми включили від Береговської вулиці до переїзда 2 кілометри, і вже об'явлений був тендер, і виграні, проведені тендерні процедури по системі Прозоро, і виграний, визначений переможець, це Технобуд-центр, який побудував там на об'їзній в Мукачеві новий завод потужний. Наразі, згідно з постановою Кабміну, виділили перший транш – 300 тисяч гривень, аби підрядники могли приступити до роботи. Згідно розпорядження і постанови Кабмінів, з 2008 року службі автомобільних доріг на баланс передано тільки верхнє покриття, тобто проїжджа частина. А всі комунікації, які знаходяться там, це і лівнева каналізація, водопровод, і якщо там є телекомунікації різні, це все до цього часу знаходиться, в тому числі і тротуар, знаходиться на балансі міської ради. Загальна ж кошторисна вартість капремонту дороги – 20 мільйонів гривень, які виділять із державного бюджету. Усе зміниться на краще, коли ми увійдемо в конкурентне середовище, де кожне підприємство, яке укладає дорогу, нестиме гарантійні зобов'язання перед замовником у межах кількох років, залежно від категорії дороги. І в випадку, якщо дорога зруйнована або виявилися ямки, він повинен за свої гроші ці ями відновлювати, так, і нести штрафні санкції перед бюджетами місцевими, тому що вони від себе виділили ці гроші. Тож варто сподіватися, що ці зміни колись таки відбудуться, бо щорічні ямкові ремонти – це точно не гарантія якості.